6 грудня – День Збройних сил України, професійне свято мужніх і відважних людей, які є захистом і надією України, яку так нещадно тероризує ворог. І перший візит зранку на Сумську алею героїв. Священики читають молитви по загиблих. Архієпископ отець Мефодій говорить, найцінніше, що дав Господь людині – це її життя. І втрачаючи найдорожче, наш народ не похитнувся і не зламався. І українці вже ніколи не будуть рабами. Мусимо бути в єдності, молити Бога за наших захисників, за тих, які сьогодні в холод і лють, в негоду стоять в окопах ради нашого життя, щоб наші діти жили вже в іншій країні. Молімося, браття, за наших захисників, за тих батьків, які виростили цих воїнів. Молімось за ті родини, які понесли тяжкі втрати. Не мислимо важко. Дивитися сьогодні на наших героїв, які лежать перед нами. Це квітучі молоді люди, повноцінні, які повинні приносити радість були у свої родини, ростити своїх діточок. А вони пішли заради нас з вами. Цінуймо це. Пані Ніна прийшла на могилу свого сина. Він загинув на початку березня під Низами від осколкових поранень. Хоча воював за Україну з 14-го року, був у полоні, все пережив, а зложив голову, захищаючи рідні Суми. Захищав Суми, щоб у Суми не пройшли ті вороги. Ми самі будемо стояти за себе і все. Трудно балакати. Голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький говорить, так хочеться, щоб всі наші герої поверталися живими і неушкодженими. Щоб дякувати і вітати з професійним святом. Але, на жаль, реальність дещо інша. Багато болю і сліз. І низький уклін всім патріотам. Ворог з такими захисниками не пройде ніколи. Спілкуючись з батьками, я розумію, що вони, не дивлячись на свої гори, не дивлячись на таку непоправну втрату, вони говорять про те, що кожна смерть їхнього сина, брата, чоловіка, вона не є марною, і вони внесли свій невеличкий вклад в нашу спільну перемогу. Звичайно, це дуже висока ціна, це неоціненна плата, яку платить сьогодні українська держава, яку платять сьогодні родини загиблих, бо повернути рідну людину вже неможливо, але нам треба вистояти, нам треба перемогти, нам треба звільнити Україну. І сьогодні, і кожного дня ми дякуємо нашим воїнам, які боронять нашу Україну, які воюють. Ми дякуємо волонтерам, дякуємо кожному, хто вносить свій вклад в те, щоб ніколи більше не повторювалася ця трагедія, щоб більше ніколи не гинули українці від рук, від зброї ворога, щоб ми нашого споконвічного ворога перемогли раз і назавжди, зруйнували цю імперію, і щоб імперія більше ніколи не несла зла Україні, а Україна була процвітаючою, заможною державою, де дотримуються права людей, де є незалежність, де є економічний успіх. І я знаю, що ці часи вже близько, але, на жаль, кращі сини і доньки України віддають за це своє життя. Це війна, нічого ми тут не зробимо. Наш вже обов'язок як влади – потурбуватись про родини загиблих, забезпечити їм всім необхідним, бо вони втратили тих, хто міг би це зробити і без нас. Тому завжди, кожного разу я звертаюся до батьків, до родичів загиблих з тим, щоб вони не соромились, звертались до мене, до обласної військової адміністрації, до районних військових адміністрацій з тим, щоб з будь-яким питанням ми завжди поряд, поруч, і наш святий обов'язок – допомогти їм в будь-яких їхніх життєвих питаннях. Кожен ранок українці починають з хвилини мовчання і згадування про кожного, хто ціною власного життя захищає рідні землі. Вони віддали життя за свою землю. Вони боролися і виборювали нашу незалежність, нашу свободу. Вони віддали найдорожче своєї родини, своє життя. Ми ніколи їх не забудемо. Кожен сумчанин, кожен українець буде пам'ятати наших героїв завжди. Дійсно, сьогодні ми не святкуємо, ми відзначаємо. Відзначаємо День Збройних Сил України. І я можу сказати, що саме в ці дні ми ще раз і ще раз підводимо підсумки тієї військової роботи, яку проводять сьогодні наші Збройні Сили. Як боронять наші хлопці нашу державу, як вони визволяють нашу країну, як вони отримують потрібні перемоги сьогодні на фронті.
І ми плануємо, як буде здійснюватися далі оборона нашого міста, оборона нашої області і всієї нашої країни. Я думаю, сьогодні в ці дні треба ще більше гуртуватись, ще більше зрозуміти, що від кожного з нас залежить, якою буде наша боротьба, яким буде наш успіх і коли він буде, коли буде велика наша перемога. Сумчани сьогодні теж говорять про Збройні Сили України, бо ЗСУ – це звитяга, впевненість, сміливість і свобода. У театрі Щепкіна провели урочистості до Дня волонтера та Збройних сил України. 31 рік тому, 6 грудня, було ухвалено закон про Збройні Сили України, а в 93-му році постановою Верховної Ради України затверджено офіційне свято – День ЗСУ. Перед урочистостями хвилиною мовчання вшанували пам'ять бійців, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький нагородив почесними грамотами захисників Сумщини. Сьогодні, напередодні Дня Збройних Сил України, сьогодні в день волонтерів, міжнародний день волонтерів. І дуже знаково, що ці свята йдуть поряд. Так сталося, що міжнародний день волонтера ми святкуємо, відзначаємо і дякуємо волонтерам щоденно. Дякуємо особливо сьогоднішній день, 5 грудня. І День Збройних Сил України з 93-го року відзначається в Україні, і починаючи з 2014 року ми його почали відзначати по-іншому і по-іншому, мабуть, ставитись до Збройних Сил України, до наших оборонців, до наших охоронців, які воювали і відвоювали наші території 2014 року на Донецькому, Луганському напрямках. Так і сьогодні наші Збройні Сили України, дякую вам, звільнили Сумщину від російських терористів, від цих орків, від цих нелюдів, які несли нам руйнування, смерті, жах, знущання. Але завдяки нашим Збройним Силам ми змогли звільнити Сумщину, звільнили Харківщину, звільнили Херсон і надалі продовжуємо звільняти наші території. Дійсно, традиції наших Збройних Сил України йдуть своїм корінням у віки, мабуть, сторіччя. І росіяни забули, коли йшли в Україну і йшли сюди на Сумщину, що ми є нащадками наших славетних козаків. В наших жилах тече козацька кров. І як 360 років тому під Конотопом було розбито під проводом Івана Вологодського набагато чисельніше московицьке військо. Так само і тут бригада територіальної оборони, ті малочисельні підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, Національної поліції давали відсіч спільно з нашими партизанами, спільно з нашими і аграріями, і підприємцями, і лікарями. Кожен, хто міг взяти до рук зброю, кожен, хто міг будувати блокпости, загороджувальні конструкції, кожен, хто міг зробити коктейль Молотова, не було жодної людини, хто б не був задіяний з першого дня вторгнення російської наволочі в Україну на Сумщину, хто б не став на захист і оборону нашої держави. І я пишаюся тим, що я є українець, що я можу зараз тут бути з вами в цьому залі і щоденно пліч-о-пліч працювати над збереженням нашої територіальної цілісності, над її відновленням і над тим, щоб підтримувати, допомагати нашим військовим. Я впевнений, що з такими людьми, які тут, ті, які зараз знаходяться на виконанні своїх бойових завдань, знаходяться в пунктах постійної дислокації, на позиціях, ми точно переможемо, і у ворога немає жодного шансу, щоб продовжити ті звірства і те, що він творить у нас на території України. Дякую нашим Збройним силам України, дякую нашій бригаді територіальної оборони, дякую всім підрозділам, які сьогодні тут і з Закарпаття, і з Львівської області, і з Полтавської, з інших регіонів. Вся географія України сьогодні представлена тут на Сумщині військовими, нашими захисниками, які боронять тут
наш кордон України, кордон Сумської області. А наші підрозділи, і 27-ма, і 58-ма бригади, інші підрозділи виконують зараз бойові завдання по звільненню і Луганської, і Донецької, і Херсонської, і Запорізької областей. Сьогодні вся Україна єдина в єдиному пориві і в єдиному бажанні якомога швидше перемогти нашого ворога, здолати його рази назавжди, зруйнувати цю російську імперію, щоб вона не існувала більше ніколи і не несла загрози нам, вільним, незалежним, сміливим українцям. І, звичайно, Збройні Сили України зроблять і роблять все, щоб це трапилось якомога швидше. Дякую вам, міцного здоров'я, затишку в родинах, хай кожного воїна дочекається вдома цілим неушкодженим, хай діти зустрічають своїх батьків, своїх матерів живими і здоровими, а ми попрацюємо над тим, щоб наша армія була забезпечена всім необхідним. Дякую вам, дякую Збройним силам України, дякую нашим волонтерам. Слава Україні! Привітав волонтерів та воїнів ЗСУ і народний депутат України Михайло Ананченко. Ще в минулому році, 6 грудня, це був просто День Збройних Сил України, ми вітали військових, військові вітали один одного. Сьогодні ж це національне свято, яке, я впевнений, буде святкувати кожен українець в Україні і по всьому світу. І погодьтесь, було б дуже важко без наших волонтерів, армії, мільйони волонтерів по всьому світу і в Україні, які допомагали вам разом деокупувати нашу Сумщину та нашу Україну. Тому такі урочистості сьогодні ми і завтра святкуємо і сподіваємося, що буде ще одне свято. Це свято нашої перемоги завдяки вам, нашим військовим. Ви наше закрите небо, ви наше НАТО. Дякую вам. Слава Україні! У такий надскладний для нашої держави час для захисту територіальної цілісності країни об'єднались всі громадяни України, говорить сумський міський голова Олександр Лисенко. Зараз казати ці слова буде не тільки, друзі, приємно, але також і почесно. Ви знаєте, що історія України – це історія перемог. Це історія перемог ворога. І сьогодні ви, шановні наші захисники, пишете новітню історію. Ви сьогодні і вчителі географії, і вчителі історії. Ви допомагаєте все ж таки їм вивчити нашу історію. Бо вони думають, що Київська Русь – це їхня історія. Вони, мабуть, забули перемоги наших славетних героїв. Вони забули, що Церкон ніколи не програвав жодної битви. Вони, мабуть, складно орієнтуються на місцевості, але ми 24-го це зрозуміли. Вони не знають, що це наша земля. Вони не знають також і свою землю. Але я думаю, що як і історію, так і географію вони вивчать на ваших подвигах, ваших вчинках, на тих перемогах і визволенню тих територій, які, на жаль, сьогодні ще під ворогом. Точно буде наша перемога. Я зараз хочу, шановні волонтери, думаю, що я правильно зроблю, якщо я зараз звернуся до всіх наших спочатку захисників, хоча у нас свято і День Збройних Сил завтра, але ми сьогодні вітаємо вас з цим святом. Ми вітаємо вас з цим святом і бажаємо вам всього найкращого. Бажаємо здоров'я, бажаємо добробуту, наснаги вам і вашим родинам. Ми вам дякуємо. І також я хочу побажати від себе особисто, від всіх українців, від цієї нашої громади перемог. Перемог у всіх ваших особистих справах. І головної нашої перемоги над ворогом, над цими рашистами і орками. Дійсно, складно було б це зробити, якби, як і в місті Суми, в перші дні на вулиці не вийшли спочатку люди в цивільному. Потім вони стали вже представниками і службовцями ТРО, Збройних сил, добробатів. Але спочатку всі були волонтерами. Тому що в перші дні, після того, як зайшла в наше місто 81-ша бригада, всі разом з 150-ю, 117-ю бригадою, всі почали боронити наше місто. І в місті з'явилася велика кількість людей зі зброєю в цивільному. Це також були волонтери. З'явилися люди, Віктор Галич правильно сказав, які привозили блоки, які варили їжаки,
які приносили на блокпости на Курський проспект, на Білопільську, на Косівчинську та Харківську, де перші стояли блокпости, приносили їжу, одежу і все необхідне. Сьогодні можу сказати, що кожен сумчанин – це волонтер. Хочу подякувати кожному сумчанину, кожному нашому захиснику. Тому що історія 3 березня, 7 березня, коли від ракетних ударів загинули наші цивільні люди, вона залишиться завжди. Завжди в історії нашого міста. Сьогодні на сесії міської ради ми провели її сьогодні, до речі, урочисто до Дня волонтера і до Дня Збройних Сил, ми започаткували нову нагороду. Захисник України, Герой міста Суми. Зрозуміло, що цю нагороду сьогодні отримали ще не всі, ті, хто її заслуговує. І зрозуміло, що будуть відповідні подання і нагороди. Але не про нагороди сьогодні. А про те, що саме День Збройних Сил ми з вами не святкуємо сьогодні, а відзначаємо. І саме сьогодні ми також підводимо підсумки, що вдалося зробити за цей час. Як вдалося боронити, як вдалося виконувати бойові завдання. І також і планувати. Планувати на завтра звільнення тих областей, які ще частково окуповані. Звільнення всієї нашої України і в подальшому збереження Збройних Сил України на такому рівні, щоб ніколи ворог не подумав більш вступити на нашу землю. Ми започаткували сьогодні також щорічне проведення урочистих сесій в День Збройних Сил України. Щоб не тільки нагадувати і не забувати, а щоб і підтримати наші Збройні Сили. І сьогодні ми казали трошки і про матеріальне забезпечення. Міська рада буде підтримувати Збройні Сили України, як це було і в цьому році, коли ми змінили бюджет і набрали 200 мільйонів на підтримку добровольчих формувань Збройних Сил України, і в подальшому ми будемо це робити. Тому що нашій Сумщині, нашій Україні потрібна міцна, стійка армія. І вона завжди буде такою, як сьогодні. Дякую вам, шановні наші герої, шановні наші захисники. Слава Україні! Подякував воїнам ЗСУ та волонтерам, які вносять значний вклад у наближення перемоги України, і генерал-майор, командувач ОТУ Суми Олександр Нестеренко. В далекому 2014 році, коли ворог перетнув перший раз державний кордон Росії і України і вторгся на територію суверенної держави, всі об'єдналися, і тоді, коли Збройні Сили, можливо, не в той місці були, які зараз знаходяться, було складно. І волонтери зробили великий крок і великий вклад в перемогу, яка і сьогодні є на сході нашої держави. Перемога там, де в областях був ворог, і він розбитий, вигнаний з нашої території. Тому хочу від себе особисто, від цього оперативно-тактичного групування, так як я заступник команди сухопутних військ Збройних Сил України, це самий багаточисельний вид Збройних Сил України, низько ухилитися перед цими волонтерами, подякувати за ту роботу кропітку, за той ризик, який ви проявляєте щоденно, надаючи руку допомоги і сприяєте Збройним Силам України і цілому державі йти до перемоги впевненим кроком. Безумовно, завтра День Збройних Сил України. Тут, в цьому залі, хоч і небагато особового складу знаходиться від бригади територіальної оборони, від добровольчих військових формувань, від Збройних Сил України. Але це ті люди, які керують великими колективами, це ті люди, які приймають рішення, це ті люди, за поданнями їх командирів, яких ми сьогодні заохочуємо, а багато сотень, тисячів військовослужбовців сьогодні знаходяться в окопах. Тому низький уклін всім вашим колективам, міцного здоров'я, хай всі плани ваші збуваються, хай Бога оберігає, разом до перемоги. Слава Україні! Святковий концерт до свята довелось відмінити із-за повітряної тривоги, спричиненої черговою масованою ракетною атакою з території Росії. Сумська міська рада провела урочисте зібрання, аби подякувати, нагородити людей як у військовій формі, так і в цивільному. Всі як один єдиний потужний механізм працюють, аби наблизити перемогу. Першим до слова стає генерал-майор Олександр Нестеренко. Я хочу сьогодні подякувати в першу чергу всім волонтерам Сумщини, які
здалека 2014 року відкликнулись і стали поруч пліч-о-плече з військовослужбовцями Збройних сил України, добровольчими військовими формуваннями, з військовими частинами і бригадами територіальної оборони. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, так як всі згуртувалися 24 лютого, маємо і надалі гуртуватися щодня. Всім шана і низький уклін. Ми дійсно в ці дні не святкуємо, ми відзначаємо. І я прошу сьогодні, щоб ми з вами зараз, в цей час, в цю хвилину, вшанували всіх, хто віддав своє життя в усі роки за незалежність, за нашу свободу і за нашу державу. Прошу хвилину мовчання. Ми хочемо сьогодні подякувати всім тим, хто сьогодні в формі, а тоді був в цивільному. Хто шукав автомобілі, хто виїжджав вночі. Хто не давав ворогу підійти до міста Суми. Було багато спеціальних груп, багато колективів, які потім стали збройними силами, пішли в збройні сили ці колективи, дехто в добровольці, добровольчі формування. Ми з вами точно пам'ятаємо перші бої, як це відбувалося. Сьогодні вся громада дякує вам, наші шановні захисники, в формі хто. Ми дякуємо вам, хто в цивільному, сьогодні вам, шановні волонтери. Олександр Лисенко вперше вручає відзнаки воїнам «Захисник України», герой міста Суми. Вона започаткована для нагородження українців за особисту мужність і самовіддані дії, за видатні трудові досягнення, виявлені у захисті державного суверенітету, у зміцненні обороноздатності та безпеки України. Серед перших, кого вшанували відзнаками, восьмеро сумчан, які з перших днів стали на захист сумської громади. Андрій Таран каже, до війни мав будівельний бізнес і ніс людям слово Боже. Перший день війни, не роздумуючи, взяв до рук зброю. Це був поклик серця і все. Мені задавали вже питання, чи не було конфлікту душевного. Ні, не було. Бо це якраз і є те покликання, коли ти захищаєш тих людей, яких ти любиш. Міська влада нагороджує, дякує всім волонтерам, які знаються з перших днів війни, для себе вирішили, хто як не ми. Я не один. У мене є колектив, який допомагає військовим частинам, добровольчим формуванням. Ми займаємося зв'язком. Ми організовуємо зв'язок як по місту Суми, так допомагаємо і багато частинам, які стоять біля міста Суми. Ми всю свою професіональну діяльність спрямували на те, щоб бути корисними нашим збройним силам, нашим формуванням, нашим комунальним службам. Наш волонтерський рух з перших днів війни теж включився в допомогу. І у нас дуже багато волонтерів, які вже працюють багато років в нашій благодійній організації, які допомагають літнім людям по всій області. Це і місто Суми, і місто Румни, і місто Конотоп, Шостка і так далі. І вітаємо всіх з Днем волонтера. Миру нам всім. Відтепер урочиста сесія, присвячена цим важливим датам, стане традиційною. П'ятого грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день волонтера. З початком війни для багатьох українців волонтерство стало буденністю, а у світі волонтерський рух в Україні називають унікальним. З 24 лютого підприємці Сумщини, громадські організації та містяни долучились до волонтерства, щоб разом з військовими захистити Україну від російської збройної агресії. До свята генерал-майор, командувач оперативно-тактичним угрупуванням Суми Олександр Нестеренко вручив подяку сумським волонтерам, які допомагають теробороні Сумщині, ЗСУ та ОТУ. Суми. Подякувати принаймні тим, хто міг сьогодні прибути. А в вашому обличчю всім великотисячному колективу волонтерів, які, розпочинаючи з далекого 2014 року, об'єдналися і, скажу так, подали руку допомоги Збройним силам, тому що в 2014 році, на превеликий жаль, були проблеми з питаннями бойової готовності і точно погану руку приложили до руйнування Збройних сил України деякі керівники, не будемо називати їхні прізвища. Безумовно, кожний знає, що найголовніше в житті – це
в житті – це його життя. Да? От у 2014 році, коли розпочалось вторгнення Російської Федерації на територію України, на територію суверенної держави, дехто відсидівся, але більшість, одні прийняли присягу і влилися в ряди Збройних сил України. Одні прийшли на волонтерських началах, інші надавали допомогу медичну. От. І так об'єдналася наша країна, тому що ми боремося за свою державу, ми боремося за майбутнє нашої держави, ми боремося за ту державу, яка буде саме процвітаюча в Європі, там, де будуть жити вільні, розумні, мудрі, чарівні люди, нація яка є українці. От. Тому я сьогодні, ну, відверто скажу, мені проще там приймати рішення, коли йдуть бойові дії, от, тому що на багатьох я заходах по життю був, але сьогодні отак от мої підлеглі допомогли мені, і ми постараємося якомога тепліше, щиро подякувати вам. Ви – часть великої України, часть великого волонтерського руху, ви очолюєте різні напрямки в цивільному житті, але прийняли рішення займатися наданням допомоги Збройним силам України, добровольчим військовим формуванням і в цілому направляєте всі свої зусилля на те, щоб якомога швидше наступила перемога. І вона точно буде, ми знаємо, точно ніхто не обманює на сході нашої держави. Як би не було тяжко, але наші підрозділи військової частини мають успіх. Успіх. То, що питається Путін, як кажуть, закидати шапками і по даним, не таємниця, від 700 до 1000 чоловік щоденно гине російських військовослужбовців, ну то вони вибрали свій шлях. От. А то, що наші військові мають успіх, це факт. От. Відповідно, напередодні Дня Збройних сил України, яке відбудеться, всі знаємо, завтра, от, ми сьогодні вшануємо вас. Я щиро від себе особисто, від своїх підлеглих, от, і за дорученням командувача сухопутних військ, Героя України генерал-полковника Сирського, він зараз очолює угрупування військ на Сході, але наші штатні посади, він командувач сухопутних військ, я його перший заступник командувача сухопутних військ, це, знаєте, самий чисельний рід Збройних сил України, де 60% Збройних сил України – це сухопутні війська. Це ті, які першими вступають, от, на звільнені території, це ті, які приймають рішення, які боронять країну і які доказали вірою і правдою, чоловічою хоробростю, що вони кращі. От. Тому я і від Олександра Станіславовича вам передаю щирі вітання з нагоди вашого свята. Низький вам уклін. От. Схиляємо голову перед тими волонтерами, які загинули, захищаючи нашу державу, тому що не тільки військові погибають, а й погибають, от, і цивільні. Це біда, звичайно, але ми знаємо, для чого це ми робимо. Тому всього вам самого хорошого, міцного здоров'я, хай всі ваші плани збуваються, хай ваші мрії збуваються. Як кажуть, віримо Збройним силам України. Слава Україні! Разом до перемоги! Серед нагороджених – дизайнер Дмитро Дубовик, який вже 8 років допомагає дитячим будинкам, а з початком повномасштабного вторгнення Росії підтримує і захисників нашої держави. Неочікувано, я тільки мене поздравляють з ним волонтера. Я якось себе таким не враховував. Ну просто допомагаємо. Хто ж чим може, тим і займається, і тим допомагає, щоб швидше дійти до перемоги. Так. А те, що ви питали про 17 грудня, так, це у нас буде для районних дитячих будиночків, інтернатів. Будемо збирати там і гроші, і допомогу, і канцелярію. І також повербанки потрібні зараз, і лампи потрібні. Ну, самі знаєте, які у нас нагальні зараз потреби є на цей день. Я хотів би привітати всіх. Я гадаю, що сьогодні у нас кожна людина, кожен українець – це волонтер. І немає значення, чи він знаходиться в Україні зараз, чи не знаходиться. Бо я знаю багато людей, які допомагають США, Канади, Польщі, Румунії і так далі. Всі, хто там знаходяться, вони також присилають. Так що хотів би всіх поздоровити зі святами, сказати, що перемога тільки за нами. І я сподіваюся, що вона буде скоріше. Волонтери Сумщини роблять все можливе, щоб допомагати військовим та закликають українців не залишатись осторонь і підтримувати волонтерський рух.